Від імені Верховної Ради України звертаюся до парламентів, урядів, громадян Європи і світу. Росія поставила Європу і світ на межу ядерного Армагеддону. Російські окупаційні війська свідомо обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. І це не випадковість, це цілеспрямований обстріл з метою викликати катастрофу загальносвітового масштабу. Український Чорнобиль 36 років тому став узагальненим поняттям світової екологічної та техногенної катастрофи. Так от, Запорізька атомна електростанція в рази потужніша та небезпечніша за Чорнобиль. Все це свідчить про те, що злочини Путіна досягли загальносвітового масштабу і загрожують існуванню Європи, а можливо і людства. Цей злочин наочно демонструє необхідність якомога найшвидшого впровадження безпілотної зони над Україною для того, щоб захистити не тільки Україну, але й Європу і світ в цілому. Зупиніть ядерного маньяка.